Я думала, що впаду, не вірячи, що дійду, як мені мало сил. Але, роблячи перший крок, між тисячі зірок, я відчуваю. Тільки ти, навіть я не знаю, так близько до мене. Не від тоді, коли я тікаю, шукаю ти погляд. Крізь сором і свою гордість знаю, ти погляд. Не розумію, то твою свою любов. Закритись так хочеться. Але коли я на дні сама, лиш ти моя глибина, сила любові моєї тобі. Ти знаєш моє серце, тільки ти, навіть я Скажите мне, если Бог настолько свят, что даже ангелы в его присутствии закрывают свое лицо, то куда отправится человек после смерти? В ад, скорее всего, в ад. Черпайте информацию о христианской жизни. Может быть, родственники, друзья или соседи. Написано, что никто не ищет Бога, все совратились в пути. Любовь. Браво, спасибо.